Ситуація з Юрієм Луценко. Що це таке? Уходить у відставку, залишається. І що згадати його політичну кар'єру? Бореться за владу, каже, що бандитам тюрми, каже, що закон перед усе. Приходить до влади, нібито повинен це все здійснювати, але каже, що йому щось заважає, хоче уйти у відставку. Опять, напевно, напише на білбордах, що закон перед усім, або перед усім, так? Бандитам тюрми. Я вас вітаю. Це програма «Точка зору». Я Олексій Якименко. У нас сьогодні в гостях Микола Ярославович Голомша. Він був заступником Генерального прокурора України. Тому я не знаю, наскільки вам зручно обговорювати цю тему. Я вас вітаю. Микола Ярославович є лідером політичної партії «Патріот». Микола Ярославович, які його мотивації? Що це таке? Ви знаєте, мені так видається, що любий на місці Луценка буде на шпагаті. На шпагаті політичних претензій і на шпагаті, очевидно, що куратора прокурора, це президента України, наголошує незалежно від персоналів, бо така система. При тій системі, яка існує, жоден генеральний прокурор не має шансів вижити, окрім як сильна особистість, яка би могла бути призначена не квотно від президента, як його там родич, кум, сват, брат, а як професіонал. А він родич, кум, сват, брат. Я, в принципі, не хочу заглиблюватись в ті теми, це є все в соцмережах. Але саме головне – це інституційна відповідальність перед президентом. Тому що президент призначає і звільняє генерального прокурора. І тому мені здається, що Луценко, як політик, як людина, яка здобула певну автономію в політиці, він бажає бути, демонструвати незалежність. А чи йому це вдається, ну це оцінює суспільство. І це оцінюють, зокрема, і ви, як журналісти. Тому мені здається, що тут і Генеральна прокуратура не реформована, ні правоохоронна система не реформована, і політична система не реформована. Тому перше, що нам потрібно усвідомити, це створення незалежних інститутів влади. Якщо ми, я вже колись казав у передачі, зуміємо зробити реформу, при якій президент очолить виконавчу гілку влади, ми назавтра отримаємо іншу країну. Тому що, скажімо так, президент не відповідає ні за що, але завдяки призначенню силовиків він узурпує владу. І хто би туди не прийшов, така зваба і такі ризики є. Якщо і тут же твориться найбільша в Україні корупція, вона виходить не з низів. Люди не мають ні на чому корупцію творити. Я недавно побачив відповідну картинку, де два поліцейських піднімають за руки стареньку бабусю, яка торгує зеленню на стихійному ринку. У мене питання, за що вона має виживати? І що робити тій бабусі, яка не має ні на лікарство, яка не може заплатити за тарифи? Люди добрі, то майте совість, майте хоч співчуття якесь до тих людей, отих верств незахищених населення. Ще їх репресувати, ще на них упражнятися, це ганебно. Тому питання в тому, що якщо, наприклад, прокуратура сьогодні напряму залежить від президента, прокуратура не реформована, вона має чітку вертикаль зверху донизу, мені сьогодні закинуть будь-які скептики з владних коридорів, що є інститут процесуального керівника, і процесуальний керівник незалежний аж донизу ні від кого, і що генеральний прокурор не має повноважень до нього, і що немає ніякого впливу. А в мене тоді питання, а чи виступить прокурор області проти генерального прокурора, будучи невдоволеним політикою його? Чи виступить прокурор району проти прокурора області? Ми повинні зламати оту пострадянську вертикаль. І ми повинні побачити середовище в дії, яке захищає Конституцію, закон, який захищає людину, а який не захищає владу і її позицію. Тому те саме стосується нашої Нацполіції. Змінили форму, змінили назву, перейменували закон. А по суті, що змінилось? Що вони перестали бути підпорядкованими напряму, центрально міністру. Зараз знов не фахівці
почнуть мені казати, а як це має бути накеровано? Молоді люди, які це кажуть, це є люди свідомістю, психологією із пострадянського простору, хоч вони молоді люди. Тому ми маємо розуміти, що територія має мати автономію. І децентралізація, про яку говорять, має бути істиною. Тобто має бути статут громади, має бути прописано правила і має бути дотримання Конституції. Тому всі прокурори, поліцейські, судді мають залежати тільки від Конституції і законів. А їх вищі утворення повинні стояти на сторожі, щоб так все відбувалося. Вони не для того повинні бути, щоб нав'язувати політику. Бо взагалі, я сказав би, тут навів приклад соціологічних служб. Угу. Чи в нас вони існують? У нас соціологічні служби покликані відображати точку зору суспільства, угу. Проблеми суспільства. Повинні вскривати гнійники, які є в суспільстві. А соціологічні служби України нав'язують суспільству думку. Рейтинги політичних сил, рейтинги окремих людей. Отак само наші державні органи нав'язують суспільству свою точку зору. Для чого? Ми, хіба люди гинули для того, щоб це було? Хіба ви не пам'ятаєте, що ви казали суспільству? Що в нас не буде заангажованого квотного принципу побудови уряду? Що ми сформуємо прагматичний професійний уряд. Де він, друзі? Де прагматичний професійний уряд, я запитую? Де професіонали? Ми маємо вчора один із великих лідерів політичної системи, не хочу на персоналі переходити, агітує за професіонали, за професіоналізм, що мають бути професіонали. А сам у 2014 році прийшов в Нацполіцію, став офіцером і за рік отримав ще кілька звань, що є злочином. І ця людина розказує, проповідує, що мають бути професіонали при владі. І потім себе називає офіцером поліції. Я вважаю, що ми дійсно маємо сформувати професійний, прагматичний уряд, який базує свою діяльність на базі моделі розвитку нашої країни. Микола Олександрович, питання, як це зробити, але я сформулюю, ви на початку передачі сказали щодо шпагату. Так. Якщо дозволите, я назву шпагат Луценка, але скажу, що в спорті мені подобається, коли кажуть шпагат. Так? А коли в політиці кажуть шпагат, я так розумію, що він же розумів, Луценко, в який шпагат він іде, на який шпагат, або на яку розтяжку. Так? Коли його президент там, чи кум призначає на цю посаду. Тобто, вибачайте, я от, не то, що я хочу там вшняє чи щось таке, я стосовно Луценка, що він зараз хоче зробити? Він хоче капіталізувати свій рейтинг. Чи він хоче, вибачте, таке от слово, теж таке, вибачайте, зіскочити з цієї ситуації, тому що розуміє, що оця от пірамідка або той корабль, от що він уже тоне. Що він хоче зробити? Що він хоче цим показати? Здається, він же знав, куди він йде. Перше, мені здається, що це була погана ідея призначення генерального прокурора, який не має юридичної освіти, перше, а друге, який не має досвіду в тій галузі. Чому? Тому що тут треба розуміти призначення Генеральної прокуратури. Це перше. Друге, мені так здається, що Луценко став заручником. Бо не може сам Луценко не міг проявити таку ідею. Я думаю, що це був продукт спільного рішення, і він очолив прокуратуру. При тому оці політичні бачення реформи прокуратури не збігаються із градусом розуміння суспільства і самим стратегічним призначенням прокуратури. Тому тут стався парадокс, особливо коли було заведено до прокуратури в верхівку людей з органів внутрішніх справ, які є антиподами прокурорам. Чому? Тому що опера, вони мислять в обхід закону. Якщо вони не будуть авантюрними і вони не будуть добиватися результату любою ціною, то це не є істинний опер. А прокурор – це людина, яка стоїть
чітко на сторожі Конституції і законів. І тут стаються парадокси, тому що, по-перше, міліцейська, наголошую, міліцейська колишня система, вона була дуже корумпована. І оці методи, форми діяльності привносити в прокуратуру не можна. І це розмило і розмиває професійний сегмент. Це вбиває віру і довіру суспільства, людей, і це руйнує основний інститут державності. От, тому да. В даному разі Луценко як політик, який розуміє, що система не змінена, як її змінити, він не розуміє, він це апріорі, він не є фахівцем в даній ситуації. І він чує і розуміє, він буде заперечувати, але це зрозуміло. Розуміє, які цілі завдання ставить президент. Тому він на такому розпуті, на тому шпагаті. Він хоче залишитись і бути порядною людиною, політиком. Хоче щось змінити, а не може. Тому у нього інколи прориваються емоційні рішення. Я вважаю, що це рішення, яке він заявив, є емоційним. По-перше, воно відразу буде використано зараз політиками у переведенні стрілок від резонансу по Гандзюк до резонансу заяви. І чи буде відставка? Це питання велике, тому що, по-перше, ще президент повинен подати подання про звільнення, по-друге, Верховна Рада повинна проголосувати, а Верховна Рада, яка розуміє, що вона втрачає свого представника більшість в Генеральній прокуратурі, може не погодитись з таким рішенням, і тоді йому прийдеться працювати. Хоча він у відповідності до закону має право на реалізацію такого бажання, щоб бути звільненим. Тим паче, що він заявляв, що я буду півтора року там і так далі. Я вважаю, що ми сьогодні повинні говорити, а як же воно має бути? Ми повинні заглядувати, а як же урегулювати ситуацію? Я вважаю, що врегульовувати ситуацію при всій повазі до Авакова, він не є фахівцем в даній галузі, він не знає, що робити, він понаводив там троянів інших, які взагалі також не мають уяви зеленої у стратегічній розбудові Міністерства внутрішніх справ. Є там фахівці вже деякі, які видно, вони проявляють себе, вони намагаються, але мені здається, що тут має бути розуміння, що акули, така, умовно кажучи, народна професура від поліції має очолити цю установу. Генеральну прокуратуру має очолити зріла людина, яка має самостійне бачення розвитку органу. Другий, який зуміє сказати «ні», коли відчуває, що це негідництво. А не той, який скаже, що буду все робити, і що ви скажете, і Біблію цілувати перед кожним керівником і клястися йому в вірності. Таких людей треба на пушечний постріл не підпускати ні до прокуратури, ні до поліції, ні до влади. Тому що це є зрадники українського народу, які завтра почнуть вбивати людей заради угодництва і заради того, щоб прислужитися. І це буде руйнацією корупційної кормушки. Тому що коли професіонали приходять до влади, то тоді вони, перше, богобоязні, законослухняні. А по-друге, вони знають, як реформувати систему, щоб ми отримали незалежні інститути влади. Микола Саш, ви вже вибачайте, ви постійно розповідаєте, як потрібно змінити ситуацію прокуратури, безпосередньо систему. А я от повертаю до того, що мотивація Луценка, коли він ставав генеральним прокурором, можливо, їх зараз озвучила нещодавно його дружина, яка є лідером провладної партії, яка сказала, що він хоче стати першим, тобто президентом. Ну, я думаю, що політичні амбіції у пана Луценка є, вони були і вони залишаться. Але мені здається, що мені так видається, що для того потрібно обов'язково показувати результат. І я б, наприклад, не подавав відставку, я б зумів уже дойти до кінця і показати, що я можу завершити, розпочати. Ми повинні, я вчора бачив обіцянки, їх є поза 130,
і десь 30% виконання. Мені здається, що треба довиконати те, що обіцялося. А якщо виконувати те, що обіцялося, це буде довіра суспільства. А час ще трохи терпить. Тому мені видається, що потрібно просто розвернутися у бік правди, у бік об'єктивності і демонструвати суспільству, що слово не розходиться з ділом. Останнє запитання, якщо дозволите. Як суспільство, на вашу думку, зреагує, коли побачить на білбордах опять закон перед усім? От ті от слова, які Руценко вже 20 років каже. Не сприйме, чи це суспільство черговим шпагатом? Суспільство вже ніяк не сприйме. Ви зверніть увагу на те, наголошую, що вердикт суспільства вже існує. 45% українців хочуть бачити нові обличчя у владі. Не хочуть бачити старі протерті фізіономії, які обіцяють, що сьогодні вони полються ріки молочні, а завтра шоколадні, післязавтра там вайн ріки. А люди хочуть уже сьогодні відповідних представників від народу. Я не кажу, що це має бути з глибин такого глибокого селянина, людина, яка прийшла до влади. Я кажу про те, що це мають бути ті люди, які відображають настрої суспільства, які мають розуміння, як будувати середовище життя для українців. І, до речі, це повинні бути не голодні політики, яким все треба, яким треба влаштувати своє життя, яким треба їздити на гарних машинах, особливо молоді політики, яким треба повідкривати офшори, рахунки. Це повинні бути люди, які дозріли до служіння своєму народу. Микола Васильович, я вам дуже дякую. Дуже дякую за те, що ви сказали, розказали, і за останні слова служіння. Дійсно таки звернутися до того політикума, який зараз при владі. І знаєте, там Юрій Віталійович, решта політику. Ваші кроки, вони всі видно. І ті всі шпагати, суспільство воно і оцінює. Не думайте, що ви там когось обдурите. Боїться те, що може відбутися, те, що може вилитися в гіршу форму, чи це було в 13-14 році. І тоді суспільство не чітко сформулює, хто винен і що потрібно робити. Вибачайте, маю ЮТВ, ми піднімаємо цю тему. Дякуємо, на все добре.